Параліч – важка хвороба. Але американські вчені допомогли паралізованій людині знову запустити м'язи і зробити перші кроки. Це Адам Фріц, у якого після аварії на мотоциклі вже 5 років паралізована нижня частина тіла. Вчені придумали пристрій, який вловлює сигнали з мозку, передає на комп'ютер, а той вже ініціює команди для тіла. Адама страхують спеціальні ремені, а сам він опирається на рамку для ходьби. Він не може втримати своє тіло. Але команди, які через комп'ютер діють на електроди, а ті на людські м'язи, допомогли вченим і Адаму добитися перших успіхів. Thank you.